усіх, хто цей теплий зимовий день проводить разом із телеканалом «Місто». З вами Юлія Кривошеєва та пропоную поглянути, що ж обіцяють нам астрологи на новий день – 9 грудня. Овни. Зірки радять керуватись у першу чергу розумом, а не почуттями. Ви не тільки будете у виграші, але ще й відсотки набіжать. Тільці, сьогодні у справах і відносинах не просто буде знайти золоту середину. Успіх засмутить заздрісників, невдача викличе пересуди і плітки. Близнюки, не бійтесь сьогодні рішуче відстоювати свою точку зору. Таке протистояння тільки додасть динаміки справам, не руйнуючи їх. Раки, вам сьогодні найкраще підійде роль сумлінного виконавця звичних справ. Не рвіть на барикади і не кидайтесь на амбразури. Леви, напружений день, коли ні в кого нічого не ладиться. Ваше бажання допомогти, виправити і надихнути нічого не дасть, тільки накрутить нерви. Діви, стрімкі події нинішнього дня не будуть вам в тягар. Вони вас не торкнуться або вам вдасться швидко їх виправити. Терези. День несподіванок, коли нові люди з непотрібними вам ідеями можуть змінити перебіг справ, які загальмуються, створюючи форс-мажор. Скорпіони, сьогодні події зажадають від вас набагато менше зусиль часу, ніж ви припускали. Нове знайомство змінить справи на краще. Стрільці, ймовірно, сьогодні вам належить приміряти костюм миротворця, гасячи емоції і приводячи до спільного знаменника різні точки зору. Козероги, постарайтесь усі несподіванки сприймати по-філософськи. Друга половина дня може принести вам приємну зустріч. Водолії – вдалий день для активних дій. Підвищення життєвого потенціалу позитивно позначиться на спілкуванні. Риби, постарайтесь усі несподіванки сприймати абсолютно позитивно, і вони принесуть купу приємностей. Другу половину дня присвятіть відпочинку. А прощаючись, я нагадую, що Новий рік вже дуже-дуже скоро. Тож потрібно подбати про подарунки для своїх близьких. І не забудьте, що ми з вами побачимось вже завтра, в цей же час, на телеканалі «Місто».